Росіяни намагаються відбити втрачені позиції на Запоріжжі. За даними Генштабу, гарячі бої нині тривають неподалік Вербового та Малої Токмачки. Утім, усі спроби росіян атакувати закінчилися провалом. Збройні сили України продовжують наступальну операцію у напрямку Мелітополя. Ну а детальніше про ситуацію в Запорізькій області поговоримо з Віктором Бурликом, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Вікторе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю країну. Пане Вікторе, ще місяць тому, після деокупації Роботаного, в одному з ефірів ви заявляли, що росіяни таки намагатимуться повернути відбиті позиції, вдаватимуться до контратак. То яка нині ситуація? Чи атакують росіяни, і чи вдається це їм щось там повернути? Ситуація на саме Мелітопольському напрямку досить активна. Бої йдуть на двох напрямках. Це південно-західніше населеного пункту Вербове та на південь від Роботіна напрямок Новопрокопівки. Досить потужні укріпрайони ворога. Ворог постягував всі резерви, це як десантно-штурмові свої війська, також і зеки Штормзет. Досить багато населених пунктів окупованих заселяють військовослужбовці Збройних сил РФ. І готуються не просто тримати оборону, а великими групами навіть пробувати контратакувати. Не одна контратака ними вже була спланована. Ворог розуміє про небезпеку, яку вони отримують, коли втратять позиції Новопрокопівки і буде вихід до Токмака. І зараз всі резерви сюди спрямовані. Можна відмітити, що ворога тут дуже потужні фортифікаційні споруди, дуже багато нарито окопів, окопи високої якості, досить продумано, все по книжці. Щоб розуміли, кожна посадка – це фортеція. І тому, можливо, для багатьох українців хотілося, щоб контрнаступ відбувався набагато швидше, але за кожну посадку потрібно вибивати їх просто з тих нор. Щоб розуміли, окопи 2-2,5 метри, багато розгалужень, багато різних підходів, досить багато боєприпасів саме привезли на окопи. Щоб розуміли, там перші позиції, коли брали, там тільки турів було 19-20 труб. Тобто я вже мовчу за стрілецьких там набоїв, за різні калібри. Ну, досить потужно ворог готувався до оборони. Ні, абсолютно. Я впевнений, що на тепер більшість українців абсолютно адекватно розуміє, що Збройним силам України не потрібно заважати, а потрібно лише допомагати. Але щодо укріплення, щодо щільності замінування, є от просто різні повідомлення, тому що спочатку писали про зменшення кількості укріплень за першу лінію оборони, але згодом з'явилася інформація навпаки про щільність замінування на другій, особливо на третій лінії. Яка ситуація з замінуванням? Ворог досить, як то кажуть, в режимі реального часу моніторить ситуацію, яка відбувається. І іде, вони втрачають якісь позиції, вони стараються якнайшвидше накопати, домінувати, щоб максимально укріпити свою лінію оборони. Звичайно, таких укріпів, як там перша, друга лінія, їх вони будуються не тиждень, не два, вони місяцями будуються. Це і логістика, і саме важче, напевне, було там 47-й бригаді, яка пробувала заходити, оскільки ця лінія, яку вони штурмували, вона взагалі готувалася майже рік. І ворог, настільки були пристріляні всі позиції, кожне дерево, кожен кущ, ну, це було досить, як то кажуть, найважче, на мою думку. Зараз ми розуміємо, що ті самі посадки потрібно брати там тактикою малих груп, тобто піхота – це підтримки бронетехніки, оскільки те, що радять там іноземні інструктора, колони техніки і на штурм, то воно не відповідає реальним обставинам, оскільки ворог має домінування в авіації, наприклад, самі вертольоти К-52 своїми системами вихер з 10 кілометрів просто знищать нашу техніку, як вони це робили. Також дуже потужно на цьому напрямку застосовуються керовані авіабомби ворога, щоб розуміли, оріхи вже, напевно, скільки закидали, ну і всю лінію. Це по 6, по 7 щодня, ну, досить потужно. І з цим потрібно також щось робити, оскільки це досить небезпечна потужна зброя.
я думаю, якраз домінування росіян в повітрі, якщо його мінімізувати, якщо Україна отримає західні літаки або якісь потужні зенітно-ракетні комплекси, які будуть досягати досить велику відстань в тил ворога, ця ситуація можливо виправдана. То чи можна сказати, що саме авіація, тобто отримання нами літаків і зенітних комплексів, і зможе стати, от як би сказати, залогом перемоги? Я думаю, що якщо буде повна перевага українських літаків в повітрі на запорізькому напрямку, і ворог, ну, вони тільки будуть знищувати повітряні цілі, вони так само будуть і знищувати наземні цілі, як правило. Літаки нам потрібно і з боєприпасами, високоточними ракетами, повітря-земля. Я думаю, що це буде дуже потужний поштовх для звільнення півдня. І мені здається, буде зовсім інша динаміка при цьому звільненні. Ви згадали про те, що деякі поради наших союзників, вони не зовсім працюють. А наскільки взагалі от сучасна, навіть натівська воєнна теорія, наскільки вона модифікується, наскільки вона правиться просто там, от на фронті? Військова доктрина НАТО, вона побудована так, що об'єктивно вони ніколи не зустрічалися проти реального ворога, реальної армії, яка не є якась там, наприклад, ну там знищення контрольних пунктів, центрів прийняття рішення, логістичних центрів, складів, техніки. Це все знищується, потім бронетехніка, потім піхота зачищає. По факту мінімально ризики отримує піхота. На себе, як правило, вже вирішується до цього. Це і ракетні війська, і авіація. Зараз відбувається війна зразка Другої світової війни, коли вирішує якраз ситуацію на полі бою піхота в штурмових атаках. І ми це робимо не через те, що в нас багато всякої авіації, ракет, а через те, що якраз ми це єдине, чим ми можемо зараз контратакувати. Якраз надання Україні паритету в повітрі, збільшення ракетних потужностей, збільшення літаків, і мені здається, ситуація виправилась. Ворог не знає, що таке потужні ребра. Мені здається, москалів це в одні з найкращих ребрів, об'єктивно. Ворог не знає, що таке, от як наступати, коли лінія мінування не кілометр на кілометр, а це просто цілі поля, цілі гектари, цілі посадки. Коли ворога так само досить потужна логістика, як би там не сміялися з тих чмобіків, але вони сідають в навіть Т-55 і на полі бою це грізна зброя, оскільки це 100-мм гармата, яка досить більш-менш точно з пристрілкою може не знищити якийсь укріп чи якусь техніку Збройних сил України. Тому ворога не потрібно недооцінювати. Ворог дуже гарно робить висновки від своїх помилок, якщо ми візьмемо компанію рік назад. І як би ми це не хотіли, ворог розвивається також і в FPV, дронах, і в інших якихось БПЛА, і навіть в тактиці бою. Тому ворога не потрібно дооцінювати, потрібно максимально, як то кажуть, закликати світ, мобілізувати населення українців, оскільки розумієте, що війна затягується і потрібно хлопців також якісь ротації, зміни, бо по-іншому війну ми не виграємо. Ми поволі вступаємо у зимовий період. Який ваш прогноз, як можуть розвиватися бойові дії зимою, взимку, особливо в степу? Я рахую, що можливо бути два варіанти. Перший – це така заморозка певна буде. Воно перетвориться на позиційні війни по всій лінії. Тобто якихось потужних рухів не буде в цьому напрямку. Друге, це буде активізація певних ділянків фронту, вузьких ділянків фронту, наприклад, Куп'янський там чи Сватівський, на напрямку, можливо, Запорізькому, тобто на маленьких ділянках фронту будуть певні, як то кажуть, операції проводитися по звільненню тих чи інших пунктів. Говорити про щось масштабне за умови там немає переваги в повітрі, я не бачу. Можливо, щось Генеральний штаб має свої плани.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. А по-друге, за вашу службу. І я вам бажаю здоров'я. Чую, що вас там трошки позакладало, що називається. Будьте нам здорові, будь ласка. І вашим побратимам перекажіть нашу вдячність. Це Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України. Щойно включався і розказав нам останні новини з Запорізького напрямку. Дякую вам. На все добре.